Робили і імплементували програму захисту державної мови в Полтавській області. Чого в нас ще немає, чого, мабуть, потрібно було зробити в перший рік незалежності України, цього не було зроблено. Тому нашому скликанню якраз випала можлива честь це довести до логічного завершення. Чого зростають проблеми з захистом української мови на Полтавській області? Якщо запитати, можливо, якогось перехожого, чи є загроза українській мові Полтавської області, то я думаю, що 100 із 100, там, можливо, навіть трошки менше, можливо, скаже, що такої загрози не існує. Але це на перший погляд. Якщо ми подивимося на проблему трішки з іншого ракурсу, і під час війни, яка зараз триває в Україні, під час російської агресії до України, це стає очевидним і... Проблематика української мови, верніше, титульної української мови, як українців, як титульної нації в нашій державі, вона переходить трішки в інший ракурс, в ракурс дійсно певної загрози.